Богданах та Марія воду брала, свого сина там купала, а під липку повивала, а на липці колисала. Злетілися всі святії, взяли книги золотії і почали вони читати, як дитятку ім'я дати. Дали бисмо святий Павло, Матка Божа не злюбила, від престолу відступила, вся-ся земля засмутила. Дали бисмо святий Петро, Матка Божа не злюбила, від престолу відступила, вся-ся земля засмутила. Дали бисмо Ісус Христос, Матка Божа полюбила, до престолу приступила, вся-ся земля звеселила. Веселіться, усі люди, хай між вами Христос буде. Веселіться, християни, най між вами Христос стане. Знаю. Так, там на водах, на Йорданах, там і я воду брала. То я так швидко треба. Та чогось весь хор співає, всі люди співають, що на Йорданах, то священник посвітить воду на коло Христа, усі, весь хор, всі люди стають і співають. Без скрипки, без нічого, так співають, колядують. А діти ходять по хатах, теж і співають? А діти ходять, теж цю колядують на водах на Йорданах. І ще може яку на Йордані? Ще цю? Ні, ще цю. А на самий Йордан, на святий вечір, на другий ходять діти. Ну і на Йордан десь ще трохи ходять. Вже небагато, то вже трохи відходиться, але що на Йордан ходять десь дуже рідко. Але перед Йорданом на святий вечір, то ходять діти, дуже багато ходять дітей і колядують, що там на водах на Йордан.